Ми вітання, це програма «Столиця» на телеканалі «Київ». Розпочинаємо наш перший блок. І одразу хочу представити вам наших поважних гостей. Сьогодні це Олександр Бригнець, народний депутат України. Пане Олександре, доброго вечора. А також Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, радий вітати вас. Добрий вечір. Глядачам нагадаю, телефон 223-09-71. Долучайтеся до нашої розмови, ставте власні запитання, висловлюйте свої думки. Тож ми чекаємо на ваші дзвіночки. Для тих, хто щойно до нас доєднався і не чув анонсу, який ми робили в новини, нагадаю, про що будемо говорити. Отже, це державний бюджет, будемо говорити дуже детально про фінансування українського війська, також поговоримо і про вимоги звільнення голови фіскальної служби, про виключення Надії Савченко з Комітету нацоборони і безпеки, і про заробітні плати народних депутатів у 2017 році. Чи будуть вони збільшені? Про це все і не тільки, ми розпочинаємо, отже, бюджет, фінансування українського війська. Говорили в цій студії напередодні про охорону здоров'я. Сьогодні хотілося б заакцентувати саме на війську, тому що це тема номер один, хоча багато хто забуває про це, коли на Сході не стріляють. До речі, ось домовилися, буцімто домовилися, що з 24-го буде припинення. Пане Олександре, яка ваша думка щодо фінансового забезпечення в 2017 році і, зокрема, ось про нещодавні звістки зі Сходу? Я вам скажу, що так сталося в моєму житті, що я дуже добре знаю, якою армія була в 2014 році. Не знаю, якою вона була в 2013, але точно знаю, якою вона була в 2014, знаю, якою вона була в 2015 і знаю, якою вона в 2016. Коли президент говорить про те, що це земля і небо, він абсолютно правий. Тому що та армія, яка в нас була в 2014 році, це армія, яка не просто нічого не вміла. Тому що ті хлопці, які прийшли з Майдану, які, в принципі, своїми грудьми закрили Україну, вони були реально патріотами, але вони не були професіоналами. І тієї підготовки, яка приходить з роками, вона прийшла. Але паралельно, на щастя, прийшли і в достатній кількості озброєння, і нова техніка. І головне, прийшло забезпечення уніформою. Зараз знову нова зимова форма з'явилася, дуже хороша. З'явилося вирішене питання з харчуванням дуже добре. І коли ми говоримо про армію, нам треба не забувати, що підготовка армії – це от з одного боку, це матеріальне забезпечення, і це ті гроші, які в основному витрачаються з нашого бюджету, і вони вкрай важливі. І з іншого боку, на щастя, у нас є дуже потужна допомога в організації підготовки армії. Це ті інструктори, це ті спеціалісти, які готують нашу армію. Ну, це і американські, і канадські, і інші спеціалісти, і гроші, які витрачаються цими країнами. Я розмовляв з представниками НАТО, оскільки так вже сталося, що якщо в попередньому парламенті я займався культурою, то зараз, ну, в силу певних обставин, я більше займаюся саме армією, то вони говорять, що, на їх думку, сьогодні головною проблемою української армії є вже не матеріальне забезпечення, а є саме стабільна підготовка фахівців, які би вміли виконувати чітко свою задачу. І, бо як раніше було? Раніше для того, щоб виконати певну задачу, треба було мати 5 людей, умовно кажучи, і ці 5 людей могли ще її не виконати. Коли є один фахівець в будь-якій галузі, він може виконати один цю задачу за 5. Таким чином, оця професіоналізація армії, про яку дуже багато говорили, пам'ятаєте, коли говорили, у нас буде професійна армія, і так далі. Тобто сьогодні на Донбасі ми побачили обриси професійної армії, тому що люди, які працюють за контрактом, вони професіонали, звичайно, з точки зору закону, тому що вони як професійно діють. Звичайно, не всі вони є професіоналами, ну, фахівцями високого рівня, тому що насправді у України немає сьогодні достатніх потужностей для того, щоб швидко і легко навчити велику кількість фахівців бути, ну, солдатами по зразку, чи офіцерами по зразку НАТО. Але, пане Олександре, але ці... дзвіночок, так. Да. Послухаємо глядача, продовжимо. Добрий вечір, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ви знаете, ставте запитання. Я недавно смотрела на какой-то із передач журналістське розслідування. Алло. Так, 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 будь ласка. Что в армии кормят военных баландой какой-то. И вторая ремарка. Вы знаете, вот это на этом мне, в последней сессии перед господином Бригнецом
женщина-депутат слово брала. И господин Беринет крутился, вертелся, потом положил голову на стол и заснул. И пока она говорила, он так и не подняв голову. Мне было за него очень стыдно. Зрозуміли вас. Дякуємо вам за дзвіночок. Насправді, я пам'ятаю цей випадок. Просто виявилася така ситуація, коли виступала одна людина, її показували в кадрі, а замість цього показували мене, тому що я затуляв цю жінку. І тому я опустив голову для того, щоб люди бачили ту людину, яка виступає, а не мене. Ну, бачите, зрозуміли, я пізнав. Але це було, ну, це не було б, ну, так, на жаль, буває в... В парламенті дуже гарно розставлені камери, вони можуть взяти план, але ну, є така ніби негласна домовленість між депутатами, що коли одного депутата виступає, всі намагаються ну, якби відхилитися для того, щоб це зробити. От в даному випадку це була та сама історія, і звичайно, що мені сумно, що наша глядачка це оцінила саме так, але я дуже радий, що є можливість пояснити, як це було насправді. Хотілося б вас, пане Ігоре, запитати ось і перше запитання до вас адресувати і трішки додати. Ось коли полилася інформація про Світлодарську дугу, в мережі інтернет, в Фейсбуці, в різних соціальних мережах почали з'являтися різні пости і від волонтерів, буцімто не вистачає там автомобілів, аби забрати поранених. Тобто якісь за ці три роки, ну умовно кажучи, будемо казати, за три роки війни, є зрушення колосальні, але залишилися якісь такі точкові проблеми. Чи це все ж таки якісь інформаційні вкраплення? Чи це сприймати як певні недоопрацювання все-таки? Ну, я абсолютно тут можу погодитися з тим, що дійсно в нас останні роки, кожен рік, бюджет військовий постійно зростає, і на армії дійсно виділяють багато коштів. Тому час від часу виникають проблеми, як їх стилу, ну, вже у вигляді там техніки, озброєння, уніформи, харчування, безпосередньо і дуже швидко, оперативно доставляти на лінію фронту. Тому, безумовно, такі проблеми є, і те, що волонтери, там, представники засобів масової інформації, час від часу безпосередньо самі наші солдати говорять про те, що є певні проблеми, щось не довозять. Це позитивно в тому плані, що Міністерство оборони і Генеральний штаб, треба віддати належне, вони намагаються на це реагувати. Зрозуміло, що Україна до цього не мала взагалі досвіду ведення бойових дій на своїй, скажімо, території. І будемо відверто ж говорити, лінія фронту, вона є не маленькою. Тобто це мова не йде про 10, 20 чи навіть 30 кілометрів. Вона насправді дуже велика, це перший момент. І по-друге, вона динамічна, вона змінюється. Ті події, які відбулися на тій же дузі, був напад з боку, скажімо, там терористичних військ, да, відповідно, наші війська дали відповідь, зайняли якісь нові позиції. Зрозуміло, що комунікації, вони певною мірою десь там змінилися, їх треба знов-таки налагодити. На сьогоднішній день, ну, судячи з тих заяв, які і військові роблять, які безпосередньо на передовій перебувають, вони говорять про те, що всі проблеми, які були, вже вирішені, там довезли, скажімо, там техніку і так далі. Але, безумовно, ця проблема, вона поки що залишається. Дуже багато чого ремонтується, виробляється, не завжди це вчасно потрапляє. Ну, тут давайте все ж таки не будемо забувати, що в нас реформа армії в першу чергу торкається ну, найбільш боєздатних частин, які ведуть безпосередньо бойові дії. Тилові служби, вони реформуються ну, більш повільно. Mm-hmm. Да? Там більше якогось бюрократичного компоненту. Вони ж звикли що робити за попередні там, 25 років. Да? Ви будь-якого солдата запитаєте, ну, який безпосередньо займається військовою службою, яке в нього ставлення до тилових служб. Ну, те, що ви почуєте у відповідь, воно його ну, в ефір не завжди, скажімо, пустиш. Да? Тому що вони з ними безпосередньо стикаються, і вони знають, як вони працюють. Але і тут, передусім через волонтерів, які десь собі на шкоду, ну, в контексті, що вони могли заробляти гроші десь в бізнесі, вони пішли в Міністерство оборони, в Генеральний штаб, вони зараз змінюють цю логістику, також зрушення відбуваються. Ну, і все ж таки важливо, щоб не забували про такі випадки говорити, і на них треба реагувати. Іноді це виходить, іноді не виходить, але, в принципі, тенденція, вона загалом позитивна. Тому що кількість випадків і повідомлень про те, що щось не довезли, якісь проблеми з харчуванням, вона постійно стабільно зменшується. І що дуже тішить, скажімо, да, що випадки кричущі, які вспливають, то за ними слідують дуже суворі кадрові висновки. Тобто людей не просто відсторонюють, їх звільняють, причому там за
занесенням в трудову книжку. Да, були випадки у нас з полігонами, да, коли міністр вже, ну, до міністра доходило, міністр приїжджав, і висновки, ну, кадрові були дуже серйозні. Тобто, фактично, ставили хрест на кар'єрі тих людей, які за ці питання відповідали. Є у нас дзвіночок. Доброго вечора. Будь ласка, ви в прямому ефірі. Ми вас слухаємо уважно. Добрий вечір. У мене от такий вопрос. У мене син вернувся буквально неділю назад з передової. Ну, скажімо так, харчування нормальне. Выплаты довольно-таки очень хорошие. Это, ну, ребята сами там себе готовили еду и все остальное. Но, в принципе, денег хватает. То есть в этом смысле помощь волонтеров не нужна. Но, как мне рассказали, что вот офицеры где-то вот жили от передовой, ну, на расстоянии 3-5 километров. И даже когда были обстрелы, ну, вот редко кто когда приезжал, и вообще даже не могли помочь в обслуживании новой техники, которая дается на передовую, вот, для того, чтобы ее как-то нормально освоить. Зрозуміли вас. Дякуємо. Якщо ви дозволите. Перше, хотів сказати, що насправді лінія фронту побудована так, що ідуть на першій лінії йдуть підрозділи, в яких знаходяться відділення, потім іде взводний опорний пункт за ним, потім іде ротний опорний пункт, потім іде штаб батальйона. Таким чином, як би це, ну, не банально звучало, але уявити собі, що в момент, тобто комбат безкінечно знаходиться на передовій, але він не знаходиться у всіх місцях передової. Ми навіть сперечалися, чому комбат не отримує грошей за те, що він є на першій лінії. Він не отримує. Тобто солдат отримує гроші, надбавку за першу лінію, комбат – ні. І це, як на мене, несправедливо, тому що дорога з штабу на передову, з передової в штаб, туди-сюди. Тобто він постійно рухається. Але він не може бути всюди одночасно, тому що лінія фронту, вона ешелована. Тобто оці опорні пункти, командир не може знаходитися в окопі на передовій, тому що він повинен керувати боєм, і він знаходиться, як правило, в взводному опорному пункті і так далі. Він знаходиться в взводний опорний пункт кількохсот метрах від передової. Далі і так далі, і так далі. І це не завжди розуміють бійці, тому що в перші моменти війни, коли не було такої ешелонованої оборони, всі знаходились в одній передовій лінії. От був окоп, і в цьому окопі знаходилися командир батальйону і солдат. І, можливо, це братство, це можливість жити разом, воно підтримувало емоційно, але з точки зору організації бою ми точно програвали. Хотілося... Я хотів ще сказати, знаєте, що мені дуже приємно було почути про те, як батько розказав про свого сина, тому що я особисто був свідком такої розмови. Значить, тиловий табір. Хлопець дзвонить мамі і розказує, як всіх повбивали, як їм їсти нічого, як вони вмирають тут і так далі, і так далі. І ми стоїмо з комбатом і слухаємо, як він це говорить, а він ще жодного разу не був і в 10 кілометрах від передової. Тобто треба розуміти, що не завжди все, що говорять люди, будь-які люди, в тому числі хлопці, які, припустимо, звикли, що за ними завжди доглядають батьки. Вони би звикли їм скаржитись на життя, і інколи вони, м'яко кажучи, перебрехують небезпеки. І мені дуже приємно, що цей хлопець не належить до них. Інша частина, те саме стосується, на жаль, волонтерів. Чому? Тому що, ну, давайте говорити прямо, частина волонтерської роботи – це бізнес. Люди беруть гроші тут, закуповують якісь прості речі і привозять. Я не кажу, що це всі, але дуже велика група таких людей була і вона є. Вони допомогли дуже багато, але вони починали приїжджати на задрипаних машинах. А потім вже... Допомогли і собі, скажімо. Да. Але що тепер відбувається? А тепер відбувається, що армії не потрібні шкарпетки, армії не потрібні тістечка. Тобто не можна взяти $1000 чи $5000 і запакувати машину туалетним папером, привезти його в підрозділ і виступати, і тебе будуть сприймати як героя. Тобі подякують, але не більше того. Сьогодні армії справді потрібні багато речей, які можна купити. Це там нічні приціли, їх ніколи не буває мало. Якщо на опорному пункті є 2-3 нічних приціла чи прибори нічного бачення інші, то якщо їх буде 10, це ніколи не зашкодить. Але такі прилади коштують тисячі доларів. І волонтери, які звикли
знаходити маленькі суми і бути важливими і впливовими в цій ситуації, їх роль дуже втрачена. І для того, щоб показати більше роль, я це бачу багато разів з розмов багатьох волонтерів, коли вони приїжджають в свої містечка і в села і починають розказувати, давайте гроші, треба допомогти батальйону, у них там вдягати нічого, їсти нічого. І правильно батько сказав, що коли солдат не хоче їсти ту їжу, яку йому принесли, тому що вона все-таки універсальна їжа, вона не розглядає смаки кожної людини, він знає, як піти в місцеве село, домовитись, купити курку, порося. Вони все це роблять. Насправді це і є. І для них це, коли я одного разу розповідав, що вони ходили на полювання, солдати, мені казали, бачите, довели людей до того, що вони, їм нічого їсти, вони, а там дуже багато бігаючих птахів. Тобто це степи, і там оці бігаючі тетерева і так далі, їх безліч. І їх не можна з автомата вбити, тому що птахи ж не вб'єш з автомата. Це дуже, треба бути дуже снайпером. Тому багато хто з них замовляє з дому, привозить свої мисливські рушниці. Це ж територія України, там можна так само мати цей охотничий білет, мати свою рушницю, і вони ходили. І це відбувається достатньо часто. Тобто не треба думати, що на війні немає життя. Там є і полювання, і риболовля, і приготування їжі в задоволення, і весілля, і кохання. Там все відбувається так само, як і в цьому житті. І оце дуже важливо всім нам зрозуміти, особливо тим, кого призивають в армію, і він думає, що він йде там на каторгу на якусь. Ні, насправді це просто інше життя. Угу. Повертаючись до бюджету, багато говорять про те, що, мовляв, гроші, закладені на національну безпеку і оборону, сума досить таки серйозна. Але коли починають розбирати, кажуть, на МВС, на якісь силові структури, підрозділи, дуже багато. Чому б ці кошти не було б переорієнтувати на армію більше? Тобто на армію там не вже така велика сума. Що можете з цього приводу сказати? Ну, розумієте, в будь-якій країні світу, а тим паче в країні, яка веде бойові дії, коштів на армію завжди буде мало. Це абсолютно нормально. І ми, якщо навіть подивимося на заяви новообраного президента вже Сполучених Штатів, він підкреслює, говорить про те, що наша військова потуга недостатня, нам треба її модернізувати, збільшувати, розширювати, в тому числі в контексті там ядерної зброї і звичайних озброєнь. Mm-hmm. І це говорить вже президент країни, яка має, за підрахунками багатьох експертів, найкращу і найсильнішу армію, скажімо, в світі. Да? Але він все одно вважає, що цього замало. Тому в даному випадку, звичайно, постійно ці питання будуть підніматися. І я скажу, що в нас, на превеликий жаль, дуже багато напрямів, які пов'язані з обороною, з міністерством, скажімо, оборони, вони дуже мало фінансуються. Це, наприклад, питання, які пов'язані там з кібербезпекою. Да? На них кошти виділяються, але їх виділяється дуже мало. Да? Питання елементарні, пов'язані з якимось інформаційним супроводом, вони також важливі, да? Тому що на це потрібно виділяти гроші. Те міністерство, яке в нас є, воно, на жаль, не справляється з цими питаннями. А от солдати, які знаходяться на передовій, які спілкуються з місцевими жителями, скажімо, да, то їм от рівень такої підготовки для них був би, я думаю, дуже важливий, щоб відповідно їх, як раніше в Радянському Союзі там політінформація була, да, тут мова не йде, звичайно, про таку відверту пропаганду, але якісь такі речі вони повинні бути. Тому що ми ж бачимо, що за великим рахунком ця гібридна війна, вона не лише військову складову має бойову, да, вона має складову інформаційну дуже важливу. Те, що там транслюють, те, що чують місцеві жителі, відповідно, наші військові, вони повинні знати, як відповідати, що відповідати і так далі. Тому є тут, звичайно, питання. З іншого боку, розумієте, недофінансувати певною мірою силові інші структури, там МВС, там, чи там Нацполіцію, да, це також питання дуже складне. Чому? Тому що там є дуже багато підрозділів, та ж Національна гвардія, які в тій чи іншій мірі також мають якесь відношення пряме чи опосередковане до тих операцій, які проводяться в зоні антитерористичної операції. Безпеки в регіоні, да, це абсолютно. Ну, точно, да. Нацгвардія відіграє дуже велику. Вони стоять на блокпостах, да, може вони не завжди знаходяться на передовій, але з іншого боку, знов-таки, ми не повинні забувати, що кордон достатньо відкритий, да, безліч людей живуть на окупованій тимчасово території, мають родичів на території, яка підконтрольна Україні, вони їздять один до одного, що там перевозиться? І ми мали вже багато випадків, коли зупиняли і зброя, і вони можуть з цією зброєю робити що завгодно. Тому це також дуже важливі, скажімо, суми. І тут треба, насправді, дуже обережно підходити до цього, тому що в нас є частина
політичних сил, які на цьому, на моє переконання, спекулюють. Вони намагаються тому десь травити навіть силові структури, що от комусь більше, а треба робити по-іншому. Тому я поставив це запитання, щоб пояснити, бо часто можна дійсно почути, мовляв, а ось фінансується, тому що тут нам треба. Я вам скажу ще таку річ, про яку ми мало говоримо. Насправді є деякі країни, які охоче допомагають армії, а є країни, які не допомагають армії, вони допомагають тільки поліції і Національній гвардії. Тому що, знаєте, як у нас є деякі олігархи, які допомагають бійцям, а є олігархи, які допомагають виключно мирним мешканцям. І багато хто, коли дивиться сюжети, він не розуміє тонкості. Йому здається, що цей от олігарх, він тут дуже багато допомагає. А потім ти кажеш, а кому він допомагає? Він допомагає тільки тим, у кожного є своя філософія. Так от в даному випадку я скажу, що в якийсь момент забезпечити Національну гвардію було легше, ніж армію, тому що на цьому охоче допомагали умовно нейтральні політичні країни, які не були такими відвертими нашими союзниками. Тому що кому ви даєте гроші? Міністерство внутрішніх справ. Ага, значить, не на війну. Ну, але те, що ці підрозділи виконували, особливо в попередні роки, вони стояли на передовій, зараз вони не стоять, а тоді вони стояли, це правда. Друге, у Національної гвардії не було ніякої техніки взагалі. У неї не було ні транспортерів, ну нічого не було. Тепер все це є. І завдяки тому, що було виділено певне фінансування на ці підрозділи, воно у них з'явилося. Бо якби ми тоді не дофінансували Національну гвардію, коли вона стояла на передовій, це були б просто піхотинці в бронежилетах і з автоматами. Вони б не могли вести бойові дії. А сьогодні, звичайно, що ситуація змінилася. Сьогодні Національна гвардія укомплектована дуже добре і кадрово, і фінансово, і технічно. І, звичайно, що сьогодні найважливіше, найбільше треба саме технічно допомагати армії. Я маю на увазі не про бюджет, а я маю на увазі і міжнародну допомогу, і громадянам, які допомагають, і так далі. Тобто, от чого мало не буває, так оце не буває оцих спеціальних технічних засобів. Зараз мусимо перерватися на рекламу, але у нас є телефонний дзвіночок. Якщо не зірвався, візьмемо. Доброго вечора, будь ласка, слухаємо вас. Доброго, шановні. Я дуже вас завжди слухаю уважно. Ви знаєте самі, не хуже мене, якщо наші танки кращі у світі продаються за границю, коли йде війна між Росією і Україною, і на це закривають очі, то він пробачить. Якщо 206 танків продали за границю, хтось так карман, яких хто мав право продавати взагалі. Танки і оборону систему подавати в руки частному сектору. Ми зрозуміли вас. Відповідь, дивіться, на ваше запитання одразу після реклами, тому що ось ефірний час так вимагає. Зараз рекламна пауза, потім повертаємося. Відразу стартуємо з відповіді. Дякую, що залишаєтеся з нами, з телеканалом Європейського міста. Ми продовжуємо нашу програму «Столиця». Отже, відповідаємо на запитання, котре було перед рекламою. Пане Ігоре, давайте з вас розпочнемо. Пояснимо для тих, хто щойно доєднався. Запитання було наступним. Мовляв, чому Україна продає зброю і танки, і БТР нові, а не, так би мовити, штампує і відсилає на Схід? Ні, ну насправді ситуація тут дуже проста. Чому? Тому що, по-перше, ми не повинні забувати, що теж Міністерство оборони і конкретно підрозділи, вони присилають замовлення, що їм треба. Якщо, скажімо, в них є потреба і на ту суму, яка в них є. Тому що в нас є строка в бюджеті, і відповідно вони можуть на неї розраховувати. Десь можуть допомогти волонтери, десь можуть допомогти, як говорили, патріотичні олігархи, якісь там суми на щось виділити. Але, як правило, ці суми, вони достатньо обмежені, і розгулятися, і замовити більше вони не можуть. Є, крім того, бойові завдання. Іноді краще там отримати, наприклад, 20 БТРів, ніж, наприклад, 10 танків. Це перший момент. Другий момент пов'язаний з тим, що те, що виробляють наші заводи, це, по-перше, не дає зупинитися виробництву. По-друге, вони отримують валюту. Вона поступає в державний бюджет, потім цього державного бюджету вона йде на Міністерство оборони, і знов-таки там виготовляється та продукція, в якій є потреба у наших військових. Ну і ще третій момент, тут треба ж дуже уважно дивитися, що ми продаємо. Дуже часто це настільки унікальне озброєння, яке в наших умовах воно не користується попитом і воно не потрібно. Да? Скажімо, в нас були і попередні контракти, ще також момент, що були контракти попередні ще там 3, 4, 5 років назад укладені.
розривати їх – це удар, за них треба платити, да, що ми це не виконали. Відповідно, якісь позови там, в міжнародних інституціях, шансів виграти там не буде, тому що там ніхто не буде звертати увагу на те, війна у вас не війна, а то не АТО. Ви заключили контракт, контракт не був виконаний, платіть, будь ласка. Ну, да? Все, да. Да, тому це в даному просто. Контексті Міністерство оборони, воно і так по максимуму намагається завантажити виробничі потужності. Ну і останній момент, про нього ж також не треба забувати, це робочі місця. Роками заводи стояли, да? І при тому, що Україна входила в десятку, були навіть часи, коли там шосте місце займала країна, яка експортувала, скажімо, озброєння, потім нас витіснили, в тому числі за допомогою деяких наших внутрішніх політиків, які, як правило, зараз в Російській Федерації знаходяться, деяких попередніх міністрів оборони, да? Тому що контракти просто передавалися Російській Федерації, тепер Росія на цьому ринку знаходиться. Але заводи стояли, а висококваліфікований персонал, який вчився все життя на цих заводах працювати, він займався невідомо чим. Зараз в них з'являється робота, знов з'являється, ну, закрити повністю, замкнутий цикл, да, виробництва цієї продукції. І тому, якщо є попит, то він, відповідно, повинен забезпечуватися. Звичайно, що час від часу, знов-таки, трапляються якісь моменти, якісь корупційні оборудки, але їх викривають, є розслідування. І добре, що, в принципі, громадяни на це увагу також звертають, тому що контроль повинен бути постійно. Контроль засобів масової інформації, громадський контроль, контроль Верховної Ради, ну і тих служб, які за це повинні відповідати. Ще не так багато часу залишається, але хотілося б обговорити ще інші теми. Поговорити про вимоги народних депутатів щодо звільнення пана Насірова з цієї посади. Багато вже говорили про Державну фіскальну службу, про якісь недоліки, то які скандали виникають. Пан Олександре, як ви гадаєте, чи на часі це і чи дійсно варто? Ну, я скажу так, що для того існує опозиція, щоб звертати увагу на ті чи інші проблеми, піднімати їх, щось вимагати. Завжди кожна ситуація, яка пов'язана з якимись речами, яка викликає недовіру у певної громади чи у певних політиків, якщо це конкретні факти, вони попадають у відповідні служби, там, в прокуратуру, чи тепер в НАБУ, чи кудись ще. І ці служби проводять свої слідчі роботи. І якщо якась з вимог тих, хто хоче когось звільнити з посади, буде доведена не тільки словами, як це часто буває, коли депутат виходить і починає в три поверхи гнати на того чи іншого політика, а коли вона буде доведена фактами якоюсь об'єктивною слідчою службою, там, то, безумовно, це буде предметом обговорення всіх. І я думаю, що якщо би хоча б 10% тих звинувачень, які звучать в будь-якому, ну, вони ж так, опозиція по черзі обирає одного політика, йде хвиля атаки на нього, потім через деякий час іншого політика хвиля атаки, потім третього, потім четвертого. Так от, якщо би було доведено хоча б, кажу, 10% тих звинувачень, які звучать в адресу кожного з політиків, то ці політики, безумовно, би не утримались на своїх посадах ніяким чином. Мені здається, що в будь-яких вимогах, я зараз не хочу про конкретний випадок говорити, я кажу, в будь-яких вимогах в них завжди більше політики, ніж конкретного фактажу. Але, ну, з іншого боку, я вважаю це цілком нормально, тому що, в принципі, великою мірою задача опозиції вишукувати проблемні місця, і, можливо, навіть це логічно, що вони дещо перебільшують небезпечних цих місць, для того, щоб у влади була можливість чітко зорієнтуватися, звернути увагу на це, якщо вона раптом щось не догледіла, вжити належні заходи і так далі, і так далі. Для мене робота фіскальної служби, чи для мене робота Нацбанка, чи митниці, для мене головний показник діяльності цих служб – це результати їх роботи. Якщо митниця, чи якщо податкова, чи якщо Національний банк виконує свої функції, то передусім, я говорю, що загалом роботу можна вважати задовільною, але якщо є конкретний факт, де та людина чи інша не допрацювала, чи, не дай Бог, виявилась корупціонером, це повинно бути доведено спеціальним антикорупційним органом. Пане Ігоре, як ви гадаєте, чи все ж таки в цій хвилі інформаційній хвилі критики щодо ДФС і безпосереднього очільника
Було це перебільшення і наскільки воно доречним є зараз? Ну, стосовно доречності, тут знов-таки мова йде, з якої сторони дивитися. Скажімо, для опозиції це є абсолютно нормально. Да? Деякі там представники малого, середнього, великого бізнесу, які виступали проти, вони ж дивляться зі своєї сторони, скажімо. Да? Мені здається, що на сьогоднішній день, за великим рахунком, проблема фіскальної служби, чи будуть там зміни кадрові, чи не будуть, вона від двох речей залежить насправді. Це перший момент, який пов'язаний з якимись домовленостями, які існують всередині коаліції. Вони є, безумовно, про них постійно говорять, і якісь кадрові зміни можуть бути. Але головна людина, за великим рахунком, яка на сьогоднішній день може вплинути на кадрові зміни, це передусім прем'єр-міністр. Угу. Чому? Тому що якщо його влаштовує робота, є новий бюджет. Можна говорити довго, там, гарний він чи поганий, але те, що його прийняли не під ялинку, да, і, в принципі, його достатньо позитивно, з обережним оптимізмом оцінили там наші донори, наші західні країни, які нам допомагають в проведенні, скажімо, реформ, це, безумовно, позитив. Да? От наскільки він буде виконуватися, тут багато що залежить безпосередньо від фіскальної служби. Якщо він буде виконуватися, якщо, може, він навіть буде перевиконуватися, да, то я думаю, що питання про якісь кадрові зміни, вони не будуть прийматися. Mm-hmm. Якщо там будуть проблеми, звичайно, я думаю, що і прем'єр-міністр в тому числі буде це питання відповідна піднімати. Відповідна реакція буде. Звичайно. Mm-hmm. Є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, будь ласка, ми вас слухаємо уважно. Добрий вечір. Вітаємо, будь ласка, говоріть. Я хочу вам задати на вам дві питання. Один вопрос. Будь ласка. Та фіскальна служба, яка зараз існує в Україні, то, що вона має свої бюджети. І в тому, що вона хоче пропонувати, це я не знаю, існує отношеннями. Давайте до запитання. В чому запитання? Запитання в тому, як фіскальна служба хоче свої бюджети витягнути ці гроші. З кого витягнути? Я вам поясню, що дякуємо. Існує спеціальне законодавство, в якому передбачено, хто скільки має платити податків. Задача фіскальної служби – змусити платити податки всіх. Завдання бізнесу і багатьох людей, яке вони ставлять перед собою, не платити податки. Одного разу нещодавно на спортивному майданчику я зустрів одного чоловіка, який мені там почав розказувати про проблеми, які у нього є з тарифами, це пенсіонер. А я його запитую, а ви як? Ну, на які гроші ви живете? І він сказав, як, у мене дві квартири, я одну знімаю, я працюю неофіційно охоронником. Це ще один дохід і так далі, але компенсацію, він ходить і отримує. Субсидію, так. А я йому кажу, слухайте, якщо ви здаєте квартиру, ви ж, певно, платите з цього податки? Ні, не плачу. А ви, коли працюєте сторожем, ви платите з цього податки? Ні, я отримую в конверті. Я кажу, поки ви будете не платити податки, до того часу у держави не буде можливості виплачувати вам високу пенсію. І таким чином ви, через те, що ви не платите податки тут і тут, ви отримуєте низьку пенсію. Якби ви платили податки, це просто приватна розмова була, але це суть до цього злягає, що не тільки найбільші олігархи не хочуть платити податки, податки не хочуть платити всі. І що робить Насіров? Він вимагає платити податків. Чи може гарно ставитись до такої людини? Да навряд чи, якщо приходить людина і каже, ти не заплатив податки, ти маєш їх заплатити. Я не думаю, що є люди, які після цього скажуть, Насіров найкращий в світі, я його за це дуже люблю. Цікаво. Тому я до цього ставлюсь, коли на таких силовиків катять бочку, я до цього ставлюсь дуже обережно. Я хочу з'ясувати, хто це робить і з якою метою. Ще одна, у нас є тема дуже важлива, але 3 хвилинки залишається, тому, напевно, по хвилині так тезово думки. Надію Савченко виключили з Комітету нацоборони і безпеки. Довкола персони пані Савченко багато зараз уваги і різної інформації. Власне, ось таке виключення. Яка ваша думка, пане Ігор? Мені здається, що це достатньо логічний крок, тому що Надія Савченко саме
як народний депутат, я підкреслю, да, вона, ну, мені здається, дещо інфантільно трактує свої свої права і обов'язки. Да. Вона вважає, що вона може їздити зустрічатися з ким хоче, проводити будь-які переговори в рамках того формату, в якому вона офіційно не задіяна. Да. Чому? Тому що все ж таки є процедура, і цій процедурі треба слідувати. Угу. Тому, ну, те, що там виникли побоювання у членів комітету, вона ж має доступ, в тому числі, до державної таємниці. Можливо, да. Розумієте? Я абсолютно нічому її не звинувачу, вона намагається, ну, в міру того, як вона розуміє, реалізувати якісь там ідеї, да, реалізувати цей процес, але певна небезпека, вона безпосередньо присутня. Чому? Тому що можна це зробити навіть несвідомо, щось розказати, щось показати. І тому крок логічний, ну, і судячи навіть з її коментарів, які вона давала з цього приводу, вона сама прекрасно розуміє, чому це відбулося, і якихось особливих претензій вона не висувала. Якщо в неї своя політична кар'єра, про яку вона говорить постійно, то хай вона робить цю політичну кар'єру, її закон це не забороняє, але, ну, такі питання, вони повинні все ж таки регулюватися, ну, тими правилами, які є на сьогоднішній день. Я просто додам, що жодні міжнародні переговори, чи переговори з кимось взагалі від імені держави ніколи не робляться однією людиною на свою думку. Грубо кажучи, Ірина Геращенко їде зустрічатись в Мінськ в мінському форматі, і все, що вона там говорить і робить, це думки, ідеї, які пропрацьовані в самій Україні. Вона їх висловлює, тому що вона на це уповноважена. Позиція держави. І вона несе відповідальність за те, щоб вона позицію, яку вона викладає, співпадала з тією позицією, яку вона має викласти. Коли Савченко сама по собі, маючи при цьому і мандат, і інформацію таємну, яку вона отримує як народний депутат, і має допуск до таємниці, їде і неофіційно в присутності служб ФСБ зустрічається з Плотницьким і Захарченком, які є ворогами України і воюють проти України, які є маріонетками, які, ну, фактично керівниками російських підрозділів тут. Ми не знаємо, про що вона говорить, але ми знаємо, що вона володіє таємницями, які в присутності ніхто не був свідком, ніхто не може сказати. Хвилинку не залишається. Ніхто не може сказати, чи вона розказала щось, не розказала. Але те, що вона діяла не від імені держави і проводила зустріч не в присутності тих людей, які можуть підтвердити, що вона не здала ніяких таємниць, а навпаки, в присутності тих людей, які хотіли в неї ці таємниці вивідати, це дає підставу подумати, щоб зробити так, щоб вона не мала доступу до цих таємниць. Тобто, в даному випадку, це не є звинувачення в державній зраді. Це є здивування з приводу того, що вона діє так, як могла би діяти аналогічна людина, якби вона хотіла зрадити свою батьківщину. Зрозуміло. Дякую вам, панове. Дякую за участь у програмі. Це були Олександр Бригинець, народний депутат України, та Ігор Рейтерович, політолог. Далі програма «Столиця» за лічені хвилини продовжить свою роботу. Будемо говорити вже про інші речі і на інші теми, але не менш важливі, тож залишайтеся з нами.